до нас мав доєднатися Володимир Тимошко, так, але в нас є речниця головного управління Національної поліції у Харківській області. Так, з огляду на зайнятість і загалом безпекову ситуацію, прямо під час ефіру, прямого ефіру, наголошую, у нас відбулася заміна гостя, тож вітаємо. Добрий день. Отож, спасибі, що доєдналися до нашого ефіру. Отож, що відомо про наслідки цієї атаки станом на зараз? Я так розумію, ви маєте на увазі атаку на Дергачі. Так, саме її. Тому що сьогодні були обстріляні ще деякі населені пункти Харківщини. По Дергачам, як вже і повідомлялося, постраждали четверо людей, у тому числі троє дітей, це один хлопчик у нього сад на голову, і дві дівчинки 5 та 16 років. І найстрашніше в цих ситуаціях, так, безумовно, травми, але це діти, які дуже гостро реагують на ситуацію, на оце жахіття, яке їм довелося пережити. Перша інформація, яка зайшла до поліції про поранених, і було навіть підкреслено, що у дитина дуже налякана, вона дуже переживає, і навіть спочатку не розуміли, які ж у неї, чи є поранення, чи немає поранень. Тобто всі діти були дуже налякані, тому що прилетів, як потім вже з'ясували наші вибухотехніки, наші слідчі, криміналісти, які працювали на місці влучання снаряду. Це планирувальний міжвідовий боєприпас. Він не стільки великий, вирва там величезна не утворюється, як, наприклад, після С-300 або після Іскандеру, але там величезна вибухова хвиля, і безумовно, коли такий снаряд потрапляє безпосередньо в будинок, то там очікувати на те, що щось залишиться цілим, неможливо, і безумовно, якщо люди перебувають десь поруч, вони обов'язково, на превеликий жаль, отримують поранення. Пані Олено, якщо нашу розмову узагальнити і поговорити загалом про безпекову ситуацію на Харківщині, ті обстріли, які відбувалися впродовж доби, що минає, то де є найбільше руйнувань? Я не можу сказати, де найбільше руйнувань, тому що обстрілюють абсолютно всім, що чим тільки можна обстріляти. Вчора, ви знаєте, в Балаклію ввечері прилетів Іскандер-М, постраждало 13 людей. Сьогодні вже прилетіло по Липцях, є у нас таке ще село Слобожанське, обстріляли керованими авіабомбами, за попередніми даними. Слава Богу, оці обстріли, вони без постраждалих, але руйнуються будинки, руйнується житло, руйнуються багатоповерхівки. І тобто життя людей просто рашисти перетворюють на таку суцільну муку. Але тим не менш Харків тримається, ми часто виїжджаємо в область, і область наша тримається. Це дуже важко, але тим не менш усі, і місцева влада, і правоохоронні органи, і волонтери, з якими у нас дуже тісні стосунки, всі націлені на те, щоб забезпечити людям можливу безпеку. Триває евакуація з населених пунктів, які найбільше потерпають від російських обстрілів. Вона в нас вже є примусовою, обов'язковою. Ми вивозимо і дітей. Це все разом з волонтерами. Це все під контролем, під керівництвом військової адміністрації. Обов'язково залучена місцева влада, які збирають списки, які контролюють те, щоб обов'язково вивезли хоча б дітей, щоб діти не перебували, як я сказала, для дітей це потрясіння, це ті травми, які треба буде потім коригувати, мабуть, психологом. Це дуже важко для малечинішого. Пані Олено, дякуємо за інформацію, за те, що оперативно доєднались до цієї розмови. Олена Баранник – це речниця Нацполіції Харківщини, була разом із нами на прямому зв'язку і, власне, завершила
Пані Олено, саме на акценті щодо ударів по залізниці цю тему ми і продовжимо.